корупцією боротимуться і в Міністерстві охорони здоров'я. Під час Всеукраїнського антикорупційного форуму в МОЗі розповіли про свої ініціативи. Детальніше про них розпитаю у Марії Карчевич, заступниці міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку. Я вас рада вітати, пані Марія. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Перш за все, розкажіть, де слабкі місця у сфері медицини і на що антикорупційна програма МОЗу націлена в першу чергу? Насправді в нас є передбачено 67 заходів в антикорупційній програмі. Мова йде про заходи на 2023-2025 роки. І насправді усі ці заходи передбачають покращення і підвищення прозорості під час ухвалення рішень чи формування політик, чи впровадження певних напрямів у сфері охорони здоров'я. Заходи і напрями є досить різноманітні, починаючи, до прикладу, від формування наглядових рад у закладах охорони здоров'я для того, аби залучати і громадськість, і підвищити підзвітність самих медичних закладів. Також заходи стосуються і питань, наприклад, трансплантації, питань управління запасами лікарських засобів, медичних виробів, питань закупівель. Тобто сфери застосування є досить різноманітні, і ми розуміємо, що там, де буде більша прозорість, там, де будуть використовуватись в тому числі і цифрові рішення, там буде і краще формування, реалізація політики, і більше довіри зі сторони громадськості до того, що впроваджується в різних сферах. І, звісно, цифровізація є тут на передовій, адже саме автоматизація і певні електронні рішення дозволяють і забезпечити контроль, і підзвітність. А от підкажіть, ви згадали закупівлю ліків, а як можна зловживати в цій сфері? От які форми має корупція? Насправді, переважно зловживання спостерігається саме під час закупівель в частині або завищення ціни, або, наприклад, подання некоректної потреби тощо. Тому, наприклад, на центральному рівні у нас ці процеси повністю відслідковуються через систему Меддати. Це є електронна система, де ведеться і збір потреби, і чітко видно розподіл, і куди той чи інший препарат чи медичний виріб потрапляє. Але, власне, ми хочемо впровадити такі рішення і для інших закупівель за кошти місцевих бюджетів і для поставок, які здійснюються за рахунок підтримки міжнародних партнерів. Фактично, та система, яку ми впроваджуємо, має назву «ІСТОК», це є електронна система. Вона дозволить повністю управляти запасами ліків і медичних виробів на території України, незалежно від того, за яке джерело вони були закуплені, чи поставлені, чи отримані. Завдяки цій системі ми зможемо бачити повністю шлях препарату чи медичного виробу від моменту заходження на територію України до моменту його використання, чи списання, чи утилізації тощо. І це буде корисно для пацієнтів, тому що в режимі реального часу люди зможуть бачити залишки ліків в закладах охорони здоров'я. І таким чином, коли, наприклад, медичний працівник неправомірно вимагатиме оплату препарату, який був поставлений за кошти чи держбюджету, чи місцевого, це можна буде в режимі реального часу перевірити і таким чином попередити зловживання. Пані Марія, розкажіть нам за нову інформаційну систему донорства. Є кров. Коли, по-перше, вона запрацює і що вона собою представляє? Для чого? Власне, запуск системи буде відбуватись етапно в 2024 році. На початку запрацює декілька реєстрів і протягом року ми плануємо впровадити весь функціонал. Система донорства крові є дуже актуальною в час воєнного стану, тому що, знову ж таки, завдяки електронним рішенням ми зможемо управляти запасами крові. Розуміємо, що в час війни це є дуже важливе питання. Крім того, що ми будемо мати завдяки цим рішенням планування запасів, також ми зможемо повністю відстежувати всі процеси, які стосуються донорства крові. Починаючи від медичного обстеження донорів і донації, які здійснюються, завершуючи, наприклад, гемонаглядом, контролем за безпекою та якістю донорської крові та її компонентів. Також це є процеси ліцензування суб'єктів крові тощо. Найбільш важливо, що це є рішення, яке ми імплементуємо уже на виконання директив Європейського Союзу, і це є важливим пунктом, який дозволить Україні, власне, наблизитись для вступу до Європейського Союзу. А як вона буде закомунікована з електронною системою охорони здоров'я? Власне, електронна система охорони здоров'я в нас є центральною в медичній сфері, тому що там ведеться електронна медична картка пацієнта, тому, звісно, передбачається інтеграція між цими системами, щоб був обмін даними і, власне, була повністю цілісна картина, яка стосується донації крові. І на завершення, ми багато з вами в ефірі говорили про діджиталізацію реєстрів. Ви спростили, від себе хочу сказати, життя людям, щоб вони за лікарняними не ходили до лікарень. Дякую. Але як просувається робота далі і які все ж таки реєстри залишаються в офлайні? Насправді в нас першочерговий пріоритет – це те, що стосується війни, тому цьогоріч, наприклад, ми повністю цифровізували процес реабілітації і обліку реабілітаційних втручань. На сьогодні з використанням міжнародних інструментів вже внесено понад 1 мільйон медичних записів в цьому році. А також ми працюємо над рішеннями, наприклад, телемедичними, які покликані забезпечити доступність медичної допомоги, і також телеконсультування між лікарями України та закордонними фахівцями по тих травмах, які ми маємо внаслідок війни. Це є і вибуховогнепальні поранення, і опікові травми, і інші випадки. І, власне, тут нам дуже допомагають фахівці із клініки Шаріте в Німеччині та фахівці із Сполучених Штатів Америки. А також, звісно, ми впроваджуємо і нові рішення, які дозволять ще більше дати можливостей для наших пацієнтів. Наприклад, ми очікуємо у 2024 році уже повноцінний запуск і кабінету пацієнта. Також ми працюємо над питаннями, звісно ж, і кібербезпеки, тому що зараз, в час війни, все ж таки кібератаки продовжуються, і нам важливо забезпечити захист і наших систем та реєстрів. Крім того, загалом у нас на наступний рік є в планах понад 100 цифрових проєктів. Багато з них насправді покликані імплементувати також і директиви ЄС, і впровадити ті норми, які є в Європейському Союзі. Тобто у нас ще будуть теми з вами зустрітися в прямому ефірі. Я вам дякую за участь. Дякую. Це була Марія Карчевич, заступниця міністра охорони здоров'я з питань цифрового розвитку.